Ми на кордоні з Словаччиною. КПП «Ужгород». Тут від самого ранку черга фур. Щойно вантажівки в'їжджають в Україну, їх зважують, а деякі ще й сканують. Різноманітний, допустимо, товар в транспортному засобі. Весь його розгрузити і доглянути в боксі неможливо, особливо типу, на лінію. Тому це робить прискорення. Іде система безпеки, спрацьовує, шлагбаум опускається, чуєте, включається. Автоматично включається сповіщення, що обережно, вхід заборонено, ніхто туди не заходить. Починає працювати сам оператор. Кожну щілину, порожнину і вантаж, і двигун – все, що у вантажівці, інспектор бачить на комп'ютері. Пол, потолок піднімається, оце, як виглядає, баки, шини, жидкості, двигун, і от раз, і от бак якийсь, якого тут не повинно бути. Є підозри про порушення, чекає поглиблений огляд. Я здійснюю огляд транспортного засобу як вантажу, так і кабіни, особистих речей і так далі. Звіряємо відповідність, чи відповідає вантаж документам, кількість місць, вага, і ну, чи немає нічого зайвого того, чого не є, не вказано в документах. Буває 10-15 хвилин, буває, що іноді 3 години потрапить. Андрій їде у Литву. У його вантажівці різноманітні електротовари. Автівку перевіряють, бо багато різного товару. Але чоловік не нервує. Переконаний, нічого забороненого не везе. Мені нема що переживати. Я знаю свої норми, що я можу там собі, допустимо, взяти тих 2 пачки сигарет, чи якесь пиво, чи якусь горілку, але... Та от якщо інспектор митниці запідозрив щось підозріле, з собою на огляд бере Денні. От він без перебільшення знається на тютюні та наркотиках. Тютюнові вироби. Ой, молодець. У закарпатських митників працює 17 кінологічних команд. За січень-серпень 2022 року виявили 23 факти правопорушення щодо переміщення громадянами заборонених предметів через кордон. За фактами порушень митного законодавства цьогоріч складено 786 протоколів про порушення митних правил. Загальна вартість предметів правопорушень становить 114,6 мільйона гривень. Основними предметами порушення митних правил виступали транспортні засоби, продукти харчування, тютюнові вироби, промислові товари, валюта, дорогоцінні товари. Також були серед них і наркотичні та психотропні речовини, а також зброя та боєприпаси. У всіх цих випадках митниця здійснює провадження. Спектр правопорушень широкий, і це класичне приховування і неправдиво заповнені декларації. Обманюють і про кількість перевезених товарів – в багажнику, у днищі, в колесах, у яких тільки найнесподіваніших місцях не провозять українці контрабанду через кордон. За час війни все частіше контрабанду почали маскувати під виглядом гуманітарки. Це відправлення гуманітарної допомоги на територію України. Серед товару знаходилися або... Взагалі не вказані речі, і вони не можуть слугувати, ну, як, наприклад, у нас був один протокол про порушення митних правил, там було зазначено, що відправляються тапочки. Ну, важко сказати, як вони допоможуть нашим бійцям, ну, разом з тим це було зазначено як засоби гігієни, хоча вона, ну, ніяк не може відноситися до засобів гігієни. Також були резинові чоботи – це 30 піддонів. Варто зазначити, що впродовж 8 місяців 2022 року закарпатська митниця передала на розгляд суду 819 справ на загальну суму майже 147 мільйонів гривень. Відтак, отримано рішення суду по 591 справі про порушення митних правил на суму понад 86 мільйонів гривень. А за постановами митниці до держбюджету стягнуто штрафів на суму майже 2 мільйони гривень.